сьогодні перевіримо пам'ять миколаївців. Чи пам'ятають вони ім'я своєї першої вчительки? Результати вражають. Чи пам'ятаєте ви ім'я першої вчительки? Звісно, Тетяна Юрівна. Звісно. А ось у вас зараз є можливість привітати її з ним вчителя. А, день учитель. Так, щоб ви їй передали, щоб їй сказали? Я їй передала, щоб вона ставала завжди такою красивою, я її дуже часто віжу. Завжди з нею общаюсь, вона завжди мене обнімає, завжди дуже рада мене бачити. Я її дуже люблю і завжди з нею общаюсь. І завжди все їй лично передаю. Валентина Федорівна, вітаю вас зі святом і бажаю, щоб було багато натхнення і слухняні діти. Щоб їм зарплата була хороша, це в першу чергу. Ну і дійсно, щоб преподавали нормально, щоб діти були образовані, правильно? Любили своїх учителів, правда? Ну, отношення, звісно. На жаль, ні. Не пам'ятаю. Здравствуйте, Вікторія Сергіївна. Вітаю вас з Днем вчителя. Дуже сумую, люблю вас. Саме найперше – це здоров'я, щоб наступні ученики їх не ображали так, як ми. Так, звичайно, Тетяна Володимирівна – це моя перша вчителька, привіт. Вона, насправді, вона художник, але вона викладала в мене математику. От, тому малюю я дуже гарно, але, на жаль, математику не знаю. Я вас вітаю і дякую, що ви подарували мені квиток у життя. Ви зробили так, щоб на протязі усього життя я був творчою людиною і від життя брав найкраще. Всі пам'ятають, хто вперше привів їх у країну знань. І щиро вдячні педагогам за важку працю. Зі святом, любі вчителі!